Зберігав вдома майже 10 кілограмів наркотиків. У Дніпрі правоохоронці викрили ділка. Під час санкціонованих обшуків в його будинку та на дачі знайшли велику партію канабісу. На додачу ще й вогнепальну зброю та під сотню набоїв до неї. Все вилучено до правил на експертизу. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Наразі вирішується питання щодо пред'явлення йому підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України та обрання запобіжного заходу. За вчинення кримінального правопорушення зловмиснику загрожує кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна.